Всім привіт. Ці попили каву, трошки так прокинулись, що такий кондиціонер гарний. Мене не здуло це кондиціонер. Мене звати Олена Зінчуковська. Ми сьогодні поговоримо про, я так назвала, щоб якось так захопити, зацікавити назви. З вас видобить битва п'яти воїнств, або чому ми втрачаємо п'єнців. Так. Трошки розкажу про себе. Я є зараз бізнес-девелопмент-директор компанії Perpetual, а також я є директором в школі бізнес-девелопменту в Львівській IT-школі. У мене є невелика консалтова компанія, яка займається допомогою Business Development for Small and Medium Technology Companies. Я кандидат економічних наук зі спеціальністю менеджмент, така страшна штука. Вже більше 11 років в IT, керувала в компанії Alex напрямком Alex Digital. Люблю багато виступати, говорити і трошки хочу сьогодні поділитися з вами своїми історіями, своїм досвідом. Це буде абсолютна презентація на основі досвіду, тобто ніякої теорії, тільки хардкор. Тому дуже закликаю якби комунікувати, ділитися, тобто ми будемо з вами розмовляти. Всі знають, що зараз дуже модний тренд сторітелінг. Відповідно, я не буду від нього відходити, відповідно, розкажу свою історію, там, власне, моя цікава історія в IT. О, я прийшла в IT тоді, коли ще це не було модно. Починала з компанії Alex, де вела проекти, пов'язані з вебом, і в результаті стала керівником напрямку веб-рішень, які називався E-Design, по суті, був такою окремою структурою. Я сходила в перший декрет, вирішила, що треба щось міняти в житті. Перейшла в компанію GlobalLogic на страшну для жінки посаду Senior Engineering Manager. По дорозі захистила дисертацію, бо мені було трохи скучно. Потім вирішила, що щось хочеться додому. Вернулася вже тоді трошки реорганізовану компанію Alex в Engagement, в Business Development, де, по суті, стала очолювати такий напрямок Alex Digital, тобто це, по суті, формування сервісів компанії, пов'язані з Digital, Digital трансформацією, внесені до ринку, в продажі, формування стратегії, all the stuff, сходила в шеф-ін декрет. І наприкінці минулого року мені знову стало скучно, вирішила, що щось треба знову міняти своє життя. І я кажу, мій чоловік хотів, ти можеш звільнити, щоб відпочити і піти на три роботи. Відповідно, я зараз займаю позицію Business Development Director в компанії Perpetual. Я очолю Business Development і IT школу при VVT School, і відповідно в мене є оцей рівень. Що моя історія, які повчальні речі з моєї історії? Справді, я прийшла в IT якимось таким чином весь цикл. Да? Тобто я прийшла в Delivery, я прийшла в Engagement і Account Management, і я прийшла і далі зараз пов'язую своє життя з Business Development. Відповідно, коли ми говоримо про бізнес-девелопмент, про продажі, зокрема, є такий прекрасний, дуже розумний мужчина, Філіп Коттерн, взагалі такий засновник маркетингу, тобто всі ті товсті розумні книжки про маркетинг, вони його. Він каже, що хоча сейлс-відділ – це не є ціла компанія, але краще б вся компанія була сейлс-відділом. Про що він насправді говорить? Він говорить про те, що експіріенс, досвід, ті там емоції, взаємодія клієнтів з компанією, це не є взаємодія тільки sales департаменту. Тобто, по суті, в чому є парадокс нашого складного життя? Що якщо цілею ефективних продаж є генерація ревеню, доходу, так, то тоді продажі працюють тільки тоді, коли працює вся система. Бо по суті, що таке ревеню? Це виставлені і оплачені інвойси. Та нема ручок, нема ялочок. Якщо брати таку теорію, то по суті на ваші продажі впливають такі речі, які теоретично може ви і не мали впливати. Тобто це стратегія, це саме delivery, сам продакшн, і це промоушен. Причому ж там промоушен і продажі, от як вплив на результат, ви маєте не 100% абсолютно. Хто дивився «Хобіта»? Та всі дивилися, так? Тобто з героями трошки знайомі. Я взагалі фанат Толкіна. Мені коли сумно, я передивляюся або «Володаря Перснів», або «Хобіта». Так? І вони там, ну, насправді, дуже-дуже класні такі всі герої, такі образи, до яких можна прив'язуватися. Відповідно, ви пам'ятаєте, там була оця битва п'яти воїнств, тобто в кінці вони якби всі зібралися і почали товктися. Так? Щоб вдуматись, на що це відбувалося, ніхто не розумів.
Відповідно, якщо ми розглядаємо IT-компанію як систему, то має працювати якось так. Є маркетинг, який каже, на які ринки ми виходимо, яка наша там експертиза, які наші цільові клієнти, як ми з ними комунікуємо. Продажники кілька разів приходять, кажуть, ми все зрозуміли, ми йдемо на ці цільові ринки, продаємо, приносять енгейджменту. Енгейджмент каже, ой, дякуємо, як класно, давайте напишемо пропозал, виграли пропозал, подали ділівері, ділівері його взяли, правильно заділіверило, аккаунт-менеджмент перебув клієнта, всі дали свій фідбек. Ну, така собі, так, да? Утопічна картинка. Я просто проходила кожен цей етап, тому в мене складний мозок дуже був. Як воно працює в реальності? Ну, от якось так. Тобто такий. Що епічно? А в нас взагалі галузь епічна, у нас епічність на епічність. Так? Тобто якийсь отакий, ну така модель функціонування. Десь приблизно так виглядає в цій ситуації мітінг, там нарада VP, які відповідають за різні напрямки. Це хто винен він? Я все зробив, він дурак. Та, ну хто, всі лиш завжди при... Це маркет, а ні, тут деливері не за деливером, ми взагалі котята. Це CEO, CEO недобрий, так? Тому що CEO, по суті, хоче, щоб це все працювало, щоб йому не парили мозки, так? Відповідно, є така теорія, що оці от місця, якби, переходу, ну, ліда, проекту, потенційного проекту між оцими функціями, про які ми говорили, вони називаються бейнс або злами, так? Тобто, по суті, що це означає? На кожному кроці, коли ваш клієнт переходить між функціями вашої організації, у вас відбуваються злами, на яких ви втрачаєте клієнтів. Причому, якщо подивитись на це стратегічно, насправді от переходи між цими злами – це ваше найбільше зло. Так? Тому що дуже часто втрати є дика. Усушка, утруска, вона доходить, не знаю, до 70%. Відповідно, про що ми сьогодні поговоримо? Бачите, їх є 5 воїнств, які між собою це. Поки бідний хобіт бігає і каже, пацани, щось нас не то. А відповідно, про що ми сьогодні поговоримо? Ми сьогодні поговоримо про дуже так високорівневе, тому що в нас, на жаль, мало часу, про потенційні проблеми тих зламів. Та? І трошки, може, подискутуємо навіть з вашого досвіду. Основна мета, щоб ви взагалі задумались про те, що продажі – це насправді система, яка задіває всю компанію, і б, можливо, після того прийшли, намалювали собі на листочку цю схему, да? І подумали, які злами є в вашій компанії, що з ними можна робити. Так, відповідно, проблема, ну вона така навіть не те, що переходу між маркетингом і силою, вона така дуже спільні проблеми, в суті, пов'язані з продажами і маркетингом. Перше – це те, що називається контрастуючі KPI, тобто цілі. Та? Тобто, наприклад, ви сказали вашому силу, мені треба, щоб ти мені приніс мільйон ревеню. Ви йому не сказали, якого. Ну він приніс, але бананів продав. На мільйон? На мільйон. 100 джаваскриптерів продав, чого ти на мене кричиш? Я продав. Відповідно, коли ви ставите цілі і силам, і маркетологам, та? Ви маєте розуміти, що вони мають всі відповідати цілям, стратегії вашої компанії, і не забувати, що крім скільки продати, є ще питання, що продати. Неправильні люди. Так? Ну, тобто, наш бізнес – це взагалі бізнес, і ті, хто був людей в ІТ, сказав, що взагалі проблема мого бізнесу в тому, що 95% моїх активів кожного вечора йдуть додому, і мені треба робити так, щоб вони вертались наступного дня до мене в офіс. Ну, тому що, знаєте, до речі, чому айтішні такі справді компанії майже ніхто не намагається захопити рейдерство? Ну, прибігають, кладуть на підлогу і тікають. А неможливо, ну вони вас захоплять, і що, програміст скажуть, чуп, і перейшли, так? Ну, тобто, сенсу не буде. Відповідно, говорять, що взагалі в продажників є 4 рівні зрілості такої, так? Тобто це продажник-пофігіст. Ні, все рівно, вони щось найняли, нічого не пояснили, що зробили. Агресивний продажник, продажник-консультант і продажник-партнер. Я завжди люблю приводити приклад на простих речах, тому що це щось таке розумне, складне. Коли ви заходите вибирати там, не знаю, сорочку, так? Чи суконку в магазин. Це дуже видно, це типажі, ну, так, ну, простих таких чоловіків, так? Це спофігіст. Ви ходите по тому магазину, ви вже не так, ну, весь будь. Агресивниці, я ще не зайшла в магазин, вона вже на мене накинула. А що вам треба, ви вже вибрали? Я ще не в зоні комфорту, я ще не знаю, що я хочу. Це я з консультанцією вже набагато краще, тобто коли, наприклад, що я можу вам порадити, так? А для чого ви це шукаєте? Це я з партнером, це вже
такі, якби це те, коли я сама приходжу до продажника для того, щоб він мене порадив. І насправді в B2B це працює так само. Да? Тобто сили пофігісти це ті, ким ви дзвоните, кажете, можна вас щось замовити? Таке, да? Ну, відповідно, я не вірю в те, що перші два працюють в IT. Ну, тобто агресивний можна дискутувати, але чим матюрніше стає ваш окупальт, тим складніше рішення ви продаєте. Вибачте, ви не принесете product development агресивну силу. Ну, я принаймні це. Є два типи такі загальні характеристики sales людей. Це, ну, класична така категорія, hunter і farmer. Да? Тобто hunter – це людина, от така, з мечем. Могу на меч дати і пустити бігу. Що не робить, по суті, це та людина, яка вміє відкривати двері. Дуже часто такі няшки, вони там в себе закохують, вони приходять на конференції, вони збирають контакти, всі їх люблять. Вони можуть вас завести куди завгодно. В них є величезна проблема. Вони не вміють закривати. Бо він прийшов, закохав і пішов. Так? Ну, прикольно. Так? І є фармерс, тобто ті, хто вміють вирощувати. Вони вміють вирощувати стосунки, вони вміють, ну, закривати, вони вміють якби там доводити до кінця. Проблема, вони не вміють відкривати. Ну, от не вміють, да? Вони не зазвичай не той тип харизми, не той тип якби цих софт-скілів. І вони класно працюють в аккаунт-менеджменті, наприклад, так? Коли треба вже існуючого розкрутити, полюбити, зрозуміло потреби. Для того, щоб у вас був успіх, вам потрібно і тих, і тих. І в чому дуже часто проблема в тому, що особливо директори купляться, нам треба набрати оцих хантерів, і вони нам все закриють, тому що вони няшки. Да? Вони відкривають, потім нічого не закривають. І дуже важливо це знову ж таки до тематики людей, будувати сильну сейлс-команду, яка покриває 4 функції. По суті, кваліфікацію лідів, ми не беремо, ми на них реагуємо. Outbound cross-booking cold calling, тобто, по суті, як ви робите ваші активні продажі. Account executives або продажники, такі вже executive рівні, які закривають контракти, підписують контракти, доводять deals. І account management customer success, тобто ті люди, які вже йдуть з вашими клієнтами довго, щасливо за руку і досягають успіху. Є велика проблема, що дуже часто ці ролі намагаються зміксувати в одній людині. От ти розумний, роби все. Так? Вечорами дзвони, днями роби клієнта і так далі. Ваша команда має бути спеціалізована. Так? Ну, це особливо складно не маленьких компаній, коли невеликий ресурс, але є таке правило. 80-20 стандарт. Якщо люди вашого сенс-департаменту на свою некоре функцію, я, наприклад, там лід-генератор, але я витрачаю 30% свого часу, не знаю, там, на аккаунт-менеджмент, це ознака того, що щось вже не так, що треба сплітати. Так? Що треба, знову ж таки, не завжди треба людей, можна сплітати функції. Ну, відповідно, є якісь такі схеми, та, що ви, по суті, можете там розділяти на тих, хто кваліфікує, працює, на клоузерів, на аккаунт-менеджерів і фенсекс. Але зараз третя проблема, це взагалі в нас якась така культуральна проблема, ми віримо в зірок. Тобто ми віримо, що прийде якийсь американець, німець, голландець, whatever хто, і нас врятує. При тому, що нам для цього не треба нічого робити. От він самим фактом, що в нього є там американський паспорт, він просто вирішить всі наші проблеми. Так? Не вирішить. Так? Тобто з ним так само, з тими людьми треба працювати, працювати треба багато. І пам'ятайте, що ви тих людей так само наймаєте. Те, що в них паспорт іншої держави, це не означає, що вони крутіші. Їм просто повезло, так? Може трошки. Тимчасово. Буває, так? Я особливо люблю цей любов до батьківщини з канадським паспортом. Це найкраще, так? Так, і відповідно цих людей так само треба менеджити, їм так само треба задачі, ви платите їм гроші. І те, що ви зазвичай купляєте, їх не. Мені колись розказували, це, ну, можливо, я там не перша група інформації, чому класно працює закордонні продажі в соцсетях, наприклад. Тому що в них є люди, які вміють звільняти сейлів за 3 місяці. Так? Та американський сейл класно, ти продав, вміє побачити. І це система. Так? Тобто, якби вміти казати. Оплата бонус. Сейли мають бути голодні. Мені здається, про це вже сьогодні говорили. Так? Тобто, коли сейлу створюються дуже комфортні умови, а нащо продавати більше? Якщо він постійно має працювати на те, щоб собі заробляти, в нього тоді є мотивація. Остання така дуже велика проблема. Сили не знають, що вони продають. Так? Ну, тобто вони прийшли, вони прикольні, вони харизматичні, вони не розуміють. І те, що вони десь там співпрацювали з IT, це не факт, що вони розуміють ваш продукт конкретно. Ну, ми коли приходимо в магазин, наприклад, купляти лампочки,
Ну ми чомусь очікуємо, що ну, продавець мені скаже, яка мені потрібна для цього лампочка, покаже мені 5 варіантів, розкаже мені, куди їх вкручувати. Так? А от в нашій індустрії це чомусь так дивно, що сейл має знати наш продукт. Ну це ж складно, він же ж наш. Так, вони виглядають приблизно так, що потрібно робити, їх потрібно тренувати. Жорстко і жорстко. Тому що вони, по суті, мають бути ну, ambassadors вашого продукту, а не його ворогами. Так, що ти прийшов, що робити, не знаємо. А і останнє, це сприйняття взагалі продажників, що дуже часто сприймається, що продажники це щось таке, не знаю, брудне, погане, нехороше, і від того може бути якийсь там, ну навіть всередині компанії, що ці продажники, що вони там, що вони це взагалі розуміють. Та насправді sales honorable profession, це треба гордитися, це люди, які приносять кров, ревеню в організм, і ну і це і клас. Якщо ми говоримо про sales і engagement, і sales і delivery, тобто ці процеси десь своєму пов'язані, що таке взагалі engagement? Engagement – це коли сили вже розкрутили контакт до того, що ви можете, ну, що в них є потреба, на яку ви можете зробити там комерційну пропозицію. Так? Окей, ми розуміємо, що у вас були, ми можемо на це зробити там певну пропозицію. А тут є ряд проблем. А, по суті, не співпадіння очікування. Дуже часто сили обіцяють, та ми все вам зробимо. Що? Та ми все зробимо. Та, звичайно, вам все буде добре. Делівері ніхто не питає, ну, нашу, так? І потім, коли клієнт, якому пообіцяли все і дешево, приходить і якби втикається в енгейджмент або делівері. Або коли сили приходять і кажуть, ну, класно, ми контракт підписали, все, тепер ваш. Знаєте, це анекдот про 8 банок варення, коли п'ятичок приходить до Вінні-Пуха і каже, слухай, Вінні-Пух, там привезли 12 банок варення по 8 кожним. Каже, як пився? Ну, я не знаю, свої 8 вже з'їв, так? Ну, точно так же сили. Ну, ми контракт підписали, все, чмоки. І тут делівери каже, що ви продали це? Або що ви хочете? Та ви можете швидко, та ви запиляєте якийсь пропозал, ми там їм швиденько підкладемо, все буде нормально, головне, що трак закрити. Друга. Коли робиться взагалі оцінка, коли робиться пропозиція, зазвичай участь беруть пресейл інженери. Да? Тобто технічні люди, які реально оцінюють там задачу, роблять пропозицію. Теоретично вони мають бути адвокатами делівери. Да? Але ви кажете, слухайте, сили, ви класні, але да, 2-3-4. Але оскільки в селі часто є смачне вино і наркотики, вони якби. Ну, не дуже захищають, так? Тобто дуже от я стикалася з проблемою, що, наприклад, там естімейти, які робилися цими там пресейл-інженірами чи підходами, вони насправді не дуже валідувались і ну, є з тим проблем. А оце теж прекрасна штука. Естімейти робляться в папугах або в ідеальних девелоперах. Так? Ми візьмемо трьох геніальних пацанів, от вони сидять, і вони зроблять цей проект за 2 тижні. Тепер ми 2 тижні помножили на рейд, дали знижку 10. Потім виявляється, що насправді є інші люди, які будуть це робити. Так? Ну, тобто, причому які не є тими геніальними інженерами, які там є джуни, ну нам треба якось заробляти в цьому житті. Так? І починається певний проблем. Тобто, по суті, ми сказали, у нас буде такий урхай, вони все зроблять швидко, бо вони суперлюди. Ну, а дуже часто такі оці орки вони збираються, нам треба робити цей проєкт. О, це характерна проблема для великих компаній. В великих компаній є спеціально натреновані люди. Михайло Крамаренко – гаварливий архітектор. Тобто люди, яких технічні люди, які тренять продавати. Вони зазвичай такі розумні, красиві, класно говорять, їх продають клієнту. Вони такі приходять, кажуть, та-та, архітектура, сучасні тренди, клієнт закохується, він же підписує контракт, у нього вже стосунки з тими людьми. А ви мені кажете, а, ну, до речі, ми вам забули сказати, що ті пацани, які на наступний присед, а оце ваша команда. Так? Ця команда, вона якась така виявляється, що архітектор зовсім не гаврливий, UX-ер, соціопат, проджект-менеджер, який займає 2 місяці досвіду, виколка-кодер, який не дуже кодить, і оце ваша команда. А він каже, ну, як же? Ну, вибачте, це знаєте, це трайл-версія, да? Це наша пресел-команда, яка пішла якби закохувати дербіка. Ну, серйозно. Так? А відповідно, наступне якісь такі от нас деякі зла між delivery і account management. Тут дуже сильно залежить, як ці функції побудовані в організації, хто виконує ці ролі. Але знову ж таки, ну, задача account manager це
За що відповідає Zip Delivery? Scope within time within budget. Так? Ну, бажано, що якість. Це, до речі, такі ортопси ми любимо тримати. Тільки в українських компаніях якісно зроблений проєкт – це конкурентна перевага. Ми робимо проєкти якісні. І тому ви маєте нас купити. Американці цього, до речі, не розуміють. Для них це, ну, так, мають їх розуміти. Але в нас ми дуже гордимося і всім розказуємо, що якість – це, до речі, не можливо. Власне, які виникають там проблеми? Для аккаунт-менеджера, для якого задача – це customer satisfaction і подальші довготривалі стосунки, для нього на першому місці, для нього, для неї є стосунки з цим замовником. Так? Тобто він десь готовий, ну якщо треба трошки дати знижку, або ну, пацан, ну, треба попрацювати на вихідних, тому що ми там встигнемо до виставки, і це є важливо. То відповідно для там project manager, для команди, ну, окей, що ви хочете, ми зробили вам вчасно цю скорбу, тобто, ну, куди? А проблема друга, це коли delivery просто робить проєкт, ну, вибачаючи, не включаючи мозок, вибачати, не включаючи мозок, так? Написали специфікацію, написали, що, мене ніхто не питав. Відповідно, коли, ну, а для клієнта це є бізнес, так? Тобто, в першу чергу, проєкт, який з вами робить, це його якийсь бізнес-кейс. І дуже часто аккаунт-менеджер приходить і каже, слухайте, хлопці, ну, то, що ви робите, це класно, але, розумієте, в клієнта є там такі бізнес-пріоритети, давайте подумаємо, як ми можемо їх задовольнити. Ну, що тоді він каже, потім в нас написано, дійди. Так? А ставлення до замовника. Це взагалі біль моя якась така в нашій індустрії. В нас замовник, ще не прийшовши в компанію, вже мудак. Ну от серйозно, ви послухайте. Боже, ідіот, ви бачите, яка в нього ідея? Дибі. Він, як можна такі, ми ж розумніші, ми ж знаємо, як їм всім робити їхній бізнес. Так? Тільки є одна величезна проблема, що чомусь оці от, замовники мають гроші, за рахунок яких ми живемо. Так? І відповідно вже там на дзвінках, вже нас не включається оце positive attitude або attitude, що давайте ми допоможемо, давайте ми разом це зробимо. Так, в нас є оце таке, ну, апріорі, ми розумніші, тільки чомусь ми ще свій бізнес не зробили. І це насправді дуже сильно може перекрити якісь позитивні моменти там від якості ще чогось. Тому що, ну, вибачте, замовники не ідіоти, вони дуже сильно відчувають ставлення і команди, і я тут завжди вважаю, що дуже сильно мають грати тут на сторону продажі аккаунт-менеджера, проджект-менеджери, тому що вони є люди, які day-to-day спілкуються з замовником, вони відчувають, що в нього відбувається, і вони є носіями енергетики в команді. Так що п'єм кожен день нудить, що який замовник ідіот, звільняйте цього п'єм. Ну, серйозно. Є остання така штука, яка взагалі, мені здається, дуже рідко проговорюється. Це зв'язок, як би там це дивно не звучало, між delivery і продажниками маркетингу. Delivery – це реальність. Так? Delivery – це щоденний крок у бік, яким робиться проєкт, який реально заробляє гроші. І якщо delivery не комунікує з продажниками і з маркетологами, вони починають відриватися від реальності. Тобто, і ця комунікація, вона має бути двостороння, тому що насправді сели маркетологи, це ті, хто є в полі, ті, хто спілкується з замовниками, ті, хто бачить ринок, вони мають приносити цю інформацію в delivery і казати. А delivery мають казати, хлопці, слухайте, ну ви вже продали от 5 такого типу проєктів. У нас постійно повторювані помилки, да? Ну, ми не можемо цього, наприклад, зробити. Да? Тому що ми не хочемо, ну, не знаю, якась там технологія чи ще щось. І якщо вони комунікують між собою, да? От просто елементарно говорять. Це дуже сильно знижує деякі ризики. Перед тим, як ми перейдемо до питань, скажу одну таку штуку. На IT-арені виступала така дуже класна Ольга Павлова, вона власниця студії «Собаки Павлова», і вона сказала геніальну фразу, що з ростом організації люди дуже часто починають боятись говорити про проблеми. Так? І що дуже важливо створювати безпечні місця для обговорення проблем. І от мені би дуже хотілося, щоб в наших IT-компаніях були ці безпечні місця для обговорення проблем між підрозділами, і щоб наша співпраця була не перетворювалася на битву п'яти воїв, де в кінці, та, ви пам'ятаєте, що їх там ледь всіх не порозкидало, а щоб все-таки це була якась така комфортна співпраця, де, звичайно, будуть проблеми, але якщо ми будемо комунікувати, відкрито про це говорити, і в нас будуть спільно провалідовані проставлені цілі, а від цього виграє весь бізнес. Дякую, питання. У мене запитання як від людини, яка багато балакає і щось там тягнуть у техніці. Я вас розумію. Так, я з delivery, але
зараз працюю з енгейджментом. Ви перейшли за сторону складу. А, так. Може я перейду зовсім на сторону зла в якийсь sales, я ще не знаю. А як от той слайд, де ельф і косплей ельфа, так? Архітект та команда, яка буде потім працювати. Як це робити правильно? Бо ті архітекти, які працюють в пресейлс, вони не можуть, ми їх не можемо заасайнити на проект, на весь на цілий проект. Ну, дивіться, тут, звичайно, дуже багато залежить від конкретної компанії, структури ресурсів, але в що вірю я? Маю в тій пресейл, якщо це є проект, який з достатньо високим потенціалом старт, якщо ви вже робите великий пропозал, потенціал там є, там має бути хоча б декілька людей, які ви зрозумієте, що ви можете засайдити на цей проект. Це не обов'язково архітектор, але якщо ви там робите кросфункціональну команду, там PMB, UX, архітект, мобільщик і так далі, зробіть так, щоб в цій пресейл команді вже було хоча б там декілька людей, які ви можете потім засайдити, які будуть асоціюватися з клієнтом. Так? Це перше. Друге, це нормально побудована knowledge base. Так? Тобто у вас має працювати система так, що ті знання, які передав цей архітектор, зробив там цей архітектор, наприклад, що вони будуть провалідовані з командою, яка буде це робити, і що він не зникне, та, як оця там дракончик полетів. Тобто, що команда буде мати до нього доступ. Третє, не брешіть замовлення. Ну, тобто кажіть, дивіться, це є пресет команда. Ми постараємося, щоб більша частина людей, не буває більшої чи меншої половини, більша половина класу, що більша половина цієї команди, вона буде, та, але ви розумієте, і нам дуже важливо почути, кого саме вам там, ну, з тої команди важливо зависати, але не кажіть, це всі ваші. Всі ваші, потім ой, ми забули, так? Ну, якось. А якщо той архітект починає, як у нас є термін, аккаунт стартер, він стартує цей аккаунт, після того, як більша частина архітектури, вже якісь архітектурні рішення прийняті, ця інформація, він деякий час на парт-тайм супроводжує команду і потім виходить з проекту, бо все залишилось тільки в кодуванні. Ну, це також це працює при тому, що це що воно працює так, як ви розказуєте, а не те, що приходить і каже, ну все, виходь. Все виходить. І дуже часто оце от 10% залучення архітекта на 20 проєктів, які 200% завантаження, воно просто якби це все вбиває. Да? Тобто, по суті, ну і плюс, дивіться ще раз, що я не вірю, да? Вибачте, якщо зараз когось технарів ображу, я не вірю в саму, я кажу, чому в нас от реально погано працює джал, так, так, якщо по-чесному. Тому що джал передбачає команду зрілих, самовмотивованих людей. Так? І мені здається, що в нас дуже класно з технологічним знанням і з інтелектом, але цим самоменеджментом, самомотивованістю і зрілістю у нас погано. Якщо ви вважаєте, що те, що у вас людина сіньор-архітектор, вона сама заменеджує свою загрузку, заменеджує ці свої 20 проєктів, ну, сорі, можливо, є оці супермени, їх дуже мало. Тому це питання менеджменту. Я не можу. Дякуємо Олені за чудову доповідь, вже час вичерпався. А мене можна ловити на каві або, наприклад, на обіді і задавати далі питання. Дякую.